Всім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 24 вересня 2023 року. Тема сьогоднішнього відео – осінній сорт яблук. Цей сорт стійкий до основних грибкових захворювань. Сорт називається Кадл. Дуже гарний румянець у яблук. Яблучка доволі великі. Гляньте, які. Треба було проводити збір трохи раніше цього сорту, але дуже не було в мене часу, була інша робота. Трохи я прогалив цей момент. Ну, це сьогодні хочу обірвати, бо багато посипалось, і з вами продегустувати. Цей сорт треба збирати на дозарювання десь приблизно середина вересня. Бо він вже погано тримається і починає обсипатися. Гляньте на товарність яблук. Яблучка дуже гарні та смачні. Зараз обірву те, що залишилось на дереві, і з вами продегустуємо. Це в мене, якщо не помиляюсь, друге плодоношення цього сорту. Ось яке яблуко. Заклада квіткову бруньку гарно. Грибковими захворюваннями, бачу, в принципі, не поражається. Яблучка дуже, дуже товарні. Ось, дивіться на сонці, як воно забарвлюється. Цей сорт для тих, хто хоче завести в саду стійкі або імунні сорти, які не треба обробляти від грибкових захворювань. На листях там може бути щось таке непонятне. Але яблука чисті, що в тому році, що в цьому році, з мінімальними обробками, з мінімальним захистом. Саме більше я захищаю від тлі та плодожерки. Бо якщо будуть яблука ушкоджені плодожеркою, то вони будуть червіві і будуть гнити. Оце саме основне. А так, в принципі, ось яблука товарні, форма гарна. Ось це маточне дерево, яке я використовую для живців. Так, давайте промірюємо цукор та побачимо, яка вага. Яблучко дуже гарне, товарне. Так, 200. Ось такі, така форма гарна. 255 200 200. Ну, основна маса, напевно, 200. Так, основна маса 200 грамів. Так, ну, деякі до 250 дотягують, навіть є 300. Ну, це окремі. Гляньте, як яблуко. О, дуже гарне, товарне. Ано тут. Так, є і по 280. Ну, основна маса буде на дереві десь приблизно грамів 200. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Є на ньому такий пруйновий наліт. Оце як обтираєш яблучко, ось воно яке. На дотик сухе. Ось, блискуче. Гарна, форма гарна. Так, давайте розріжемо. Тріщить. Якось така кремово-світло-жовта. Ось отак. Так, давайте зараз промірюємо цукор і побачимо, що з соком. Так, по соку. Соковите. Ось я надавлюю, сок тече. Так. Аж тріщить, як гарбуз. Так, а ну дивимось, що в нас тут покаже. Вміст цукру по шкалі Брікса показує 12. Ну а тепер пробуємо на смак.
Сорт для осіннього терміну споживання смачний, соковитий, солодкий, з кислинкою. Воно і не кисле, і не солодке. Та смак настільки збалансований, що от така дуже чудова гармонія йде. З дуже вираженим, приємним сортовим присмаком. Ну, яблуко смачне, гарне. Воно дуже довго не зберігається, бо це осінній сорт. Його треба споживати зразу з дерева. Я вважаю, десь приблизно з 20-х чисел вересня і до кінця жовтня максимум. Якщо в холодильниках, можливо, воно буде зберігатися набагато довше. В принципі, такий невеличкий огляд, характеристика сорту. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Є живці для щеплення, кому цікаво, пишіть замовлення у Viber. Так, всім гарного дня, до побачення.